Міністерство внутрішніх справ України і компанія Google почали спільний проект з оцифровування наслідків російського вторгнення в Україну. Звучить трохи незвично навіть для нашого вуха високотехнологічного у 2022 році, але що детальніше мається на увазі за цим проектом, зараз попросимо розповісти Ігоря Бондаренка, заступника міністра внутрішніх справ. Пан Бондаренко з нами на зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, що це за проект? Міністерство внутрішніх справ і Google оцифровує зруйновані міста. Для чого і як? Це буде не окрема якась історія, там відео чи фотозображення. Це буде якраз покладено на Google карти. Ну от як в режимі Street View, якщо ви користувались, да, то просто перегляд вулиці з круговим оглядом. І буде повністю зрозуміло, збережеться той слой, який слой зображень, який був раніше зроблений. Тобто ми будемо розуміти, як це виглядало ще до недавнього часу. І якраз вже зараз ми це оцифруємо, і буде паралельно існувати такий слой зображень на карті на Google. І будь-хто зможе навіть в порівнянні побачити, та, як це було там ще якийсь умовний рік назад, та, і що ми отримали, і що... Ну так, це дуже буде наочно, але чи можна допускати машини, які це все фотографуватимуть в радіусі 360 градусів, чи можна це допускати туди, ці машини, поки там не розміновані міста, такі як Бородянка, Ірпінь, Гостомель, Буча? Так, власне, чому цей проект... І ви говорили, і чому він так у нас рухається спільно, спільними зусиллями. Є експерти Google, є МВС, ну, органи системи МВС, поліція, ДСНС, які, власне, допускають вже на ті ділянки експертів, де вже є безпечно, тобто де можливо працювати. Тобто, там є така синергія, якраз всі розуміють, для чого. Ми це робимо, всі спеціалісти наші розуміють, що такий буде інформаційно-довідковий ресурс для них так само, тобто їм буде зручніше з цим працювати і поліції, коли будуть описуватись і розслідуватись ці злочини, які скоєні там, і ДСНСу так само в певних випадках. Тобто це як фактична фіксація злочину. Пане Ігоре, останнє запитання. Коли можна буде побачити на Google картах перші результати цього проєкту? Це буде вже доступно частково в тій частині, що вже виконується в Ірпені, на наступній неділі, десь у вівторок, в середу. Дуже дякую вам за цю інформацію. Вівторок, середа будемо перевіряти Google карти для того, щоб подивитися для початку в Ірпені оці накладки, як там є така опція Street View по-англійськи, тобто перегляд вулиць, так наче ви йдете по цій вулиці, чи їдете по цій вулиці і дивитеся на 360 градусів. І зараз, як ми тепер знаємо, від Міністерства внутрішніх справ можна буде перемкнутися в режим руйнування, які завдали росіяни нашим містам, і порівняти, як це було і як це зараз є. Це дуже потужно для того, щоб інформувати світ про наслідки вторгнення росіян в Україну. З нами на зв'язку був Ігор Бондаренко, заступник міністра внутрішніх справ України. Ми продовжимо.